Увечері в пекарні, вранці у кав'ярні. Соціальна пекарня «Мама перша» третій рік пече великодні паски. І вони, і горішки з рогаликами, і печиво за оригінальними рецептами дають вижити жінкам, що опинилися у скруті, та їхнім дітям. Громадська організація «Мартін» створила притулок для таких мам. Далі пекарню і кав'ярню «Горизонталь». Усе працює без державного фінансування заради того, щоб жінки мали професію, а діти – родину. Як це працює, дивіться далі. 3, 4 і 5. Нікіта, Вероніка і Мирон граються після школи. Тут, у соціальному будинку «Рукавичка», поки що їхній дім. Усі сподіваються, що ненадовго, бо головна задача громадської організації – допомогти жінкам у скруті отримати всяку таку професію, заробити грошей і навчитися жити самостійно. І дітям раду давати. За великим рахунком, усе заради таких, як ця малеча. Половина дітей, що випускаються з сиротинців, далі мають кримінальну історію. Голова мережі пані Патронеса говорить про це впевнено. Це власна статистика. Мета номер один – зберегти родину, хоч і маленьку. Матір зберігають для її дітей і дають можливість цій жінці пережити, пройти швидко і якісно у цей період, такий поганий період в її житті, коли вона, наприклад, постраждала від домашнього насильства. Тож дітки тут зростають разом з матерями, мами мають можливість заробити гроші. Ази професії кухаря, кулінара, а можливо дизайнера тут можуть опанувати і діти. У найстарших цікавість уже є. Один із дітей, який в нашому домі живе, он ко мне подошел, Никита его зовут, и говорит, мне в следующем году будет 8 лет. Скажи, я теперь уже смогу работать в пекарне? Я говорю, ну посмотрим, как будет, как что. Ну, вот. Так что я думаю, да, потому что у нас были прецеденты. Паски в прошлом году один из мальчиков 10-летний, мы его экипировали в форму, там, в скафандр, и он с таким... пієтетом на ці паски надівав міндаліни і апельсинові корочки. Прикрашати майже готові паски – улюблене заняття й дорослих. Принципи випічки пекарні «Мама перша» – це прості рецепти, якісні інгредієнти і естетика. Ми кладемо апельсинку, вона була предварительно висушена, дроблений міндаль, ядрышки міндаля. Ну, коли ти сидиш і п'єш чай, це так приємно, коли у тебе... Після паски во рту ще оказується міндалінка. Разом із соціальними працівницями та волонтерками печуть горішки, штолени і паски жінки, що з різних причин опинилися у скруті. Хтось втратив дім через війну, інші тікають від насилля в родині. Кожна історія гідна роману, але, як правило, жінки прагнуть їх забути. Переважно вони не мають ані джерела доходів, ані заощаджень, ані професії. Зараз у пекарні 4 такі підмайстрині. Все проходят через пекарню, и все хотят пройти через пекарню. Некоторые девушки очень умелые, очень умелые. И как бы я со своей стороны я мечтаю о том, чтобы когда-нибудь они стали работать в обыкновенных пекарнях. Минулого року соціальна пекарня продала 500 великодніх пасок, цього готові на 1000. Замовити можна в інтернеті на сторінці пекарні у Фейсбук або в соціальній кав'ярні «Горизонталь» у Дніпрі на вулиці Гончара, 8. Але варто квапитись, замовлення розбирають швидко, бо дуже смачно. Якщо не вистачить великодньої здоби, придивіться до іншого печива. Весь виторг «Горизонталі», заробіток жінок у складних обставинах та утримання соціального будинку. Анна Радківська, Олександр Височин, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.